Розпочинаємо чемпіонат України з футболу вищої ліги серед жіночих команд сезону 2019-2020 років між командами «Ладомир» міста Володимира-Волинського та командою «Єдність» місто Черкаси. Команда «Єдність» у складі: номер 12 – Славич Ірина, номер 13 – Полухіна Поліна, номер 5 – Вороніна Анастасія, номер 3 – Ольховська Валерія, номер 8 – Давиденко Анна, номер 17 – Скідан Аліна, номер 20 – Галан Наталія, номер 6 – Маліновська Олеся, номер 21 – Семенюк Юлія, номер 14 – Когут Світлана, номер 7 – Вегерич Надія. Склад команди «Ладомир»: номер 12 – Вальчук Марія, номер 9 – Шайнюк Марина, номер 2 – Кузьмич Анастасія, номер 7 – Аполонина Тетяна, номер 10 – Ольхова Леся, номер 11 – Кухаренко Валерія, номер 14 – Гірин Вікторія, номер 13 – Семків Даяна, номер 4 – Кисляк Софія, номер 17 – Кревська Олександра, номер 20 – Лимашук Анна. Матч обслуговує суддівська колегія у складі: арбітр Вакуленко Інна, Рівненська область, асистент арбітра Матковська Марина, Хмельницький, асистент арбітра Кіцкай Дмитро, Бучач, четвертий арбітр Шевчук Андрій, Волинська область, спостерігач арбітражу Пиндиківський Володимир. Yeah.
Одна. Іра, голосніше говори, Іра. Іра, голосніше. Це, будь, не спідраміш, так, це, чедіть. Thank you.
Хорош, Настя, хорош.
Андрій, 3, 8 номера.
давай. Ну давай, зібрали, виїхали. Набрала, Піня, давай. То нічого не змінить. Це футбол, давай. Ходи оттуда! Через ногу, выходи! Хорош, давай! Сима, давай просыпайся! Все нормально! Сима! Ходи оттуда! Леска! О! О! Хорош! Не прыгай! Помогай!
Ну, молодец! Отбор! Первый, внимательно, первый. И даем Мишу бить за синей команды. Воздуха ловит мяч. Воздух, у Витра ловит мяч. Не укрупляйте долго его. Дай. Пас, пас, пас. Леска, шерше. Бежи, бежи, бежи. И потом. Thank you.
вам підказуєте? Ваня. Куда?
Заходимо, Саня, увага. Thank you.
Далі, далі! Давай, приймати!
Кличко! Хорош, здорово, здорово! Нижче, Наталочка, нижче! Поміняйся, хай вона там втікає, ти тут підбери і дасть передачу, тобі краще це виходить. Начинается! Начинается!
Yeah.
Стопа, ти не можеш, Стопа! Ой, да.
давай! Ну,
Yeah!
Мама хоче ще один! Набирай, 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 наб
Снять,
Юля, дякую за руку, Юля. Thank you.
Вітенька, Саша! Страхує, страхує воду! Хорош! Забирай! Оцепляю, скастання, оцепляю! Вот, вот, вот! Забирай! Руки дай собі! Все хорошо! Хорош, хорош, молодцы! Так, все! Так, іди туди, по третю, отворили.
дати. Да, Лера, умница, да. Передай куда, перекидайся, слышишь?